Зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Пан Олексій Кучеренко, ще й перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Доброго ранку, наші шанування. Вітаємо. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Олексію, нещодавно в коментарі нашим колегам-журналістам ви сказали про те, що уряд справді готується до підвищення цін на електроенергію. Далі цитую: «Мій прогноз, що це станеться з 1 червня, знаю, що обговорюється ціна в діапазоні 3,5-4 гривні». Станом на сьогодні, чи цей термін залишається актуальним і ось... Ну, власне, та ціна 3,5-4 гривні, до неї треба готуватися як до реальної вже найближчим часом. Дякую. Ну, розумію, що це, мабуть, неприємна новина для українців, але давайте тут будемо нарешті раціональними та прагматичними. Ну, треба, ну, рожеві, ну, я думаю, давно зняли рожеві окуляри, але давайте на енергетику поглядемо і на події навколо неї реальною. Поглядом. Ну, по-перше, згадайте, будь ласка, 26 квітня прем'єр оголосив, що він ще на місяць, уряд продовжує оцей ПСО, термін покладання спеціальних обов'язків, спеціальну ціну 2,64. А давайте питанням задамося, а чому на місяць тільки продовжили? Ну, хотіли б, щоб постійно була така ціна, ну, одразу б сказали, ну, ще на рік, як мінімум, так, як було минулого року. До речі, в минулому році точно... Так, саме так. До кінця казали, що ні, підвищення не буде. На місяць продовжили десь так само у травні, а потім вже з 1 червня піднялася ціна. Ну, тому для мене, я розумію дійсно, що є підстави для цього, є дуже серйозні проблеми і обґрунтування для цього. Я їх, на жаль, готовий довести. І за моєю інформацією, ну, уряд, мабуть таки, буде приймати таке рішення. Це його повноваження, абсолютно це я визначаю. Бо що стосується інших тарифів, там ціни на газ, тарифу на тепло, на гарячу воду, там накладений мораторій, я нагадаю, Верховною Радою. В липні 22-го року на електроенергію, на воду мораторій не було накладено. І, власне кажучи, дай Бог, щоб я помилився. Якщо я помилюся, я буду так само радіти, як і ви. Але з іншого боку, я розумію, що проблеми енергетики тільки ще поглибляться. З чим це пов'язано? Я неодноразово наводив там статистичні дані з відповіді, яку я отримав як народний депутат від Кабінету міністрів, від прем'єра, стосовно собівартості електроенергії для населення, стосовно реальної собівартості. Ця відповідь викладена в мене на сторінці, там всі можуть подивитися цей розрахунок. Вона складає приблизно 3,55 собівартість на той момент, це листопад минулого року. Ну і от тут, безумовно, логіка є в уряду, розумієте? А чому, власне кажучи, хтось зараз має споживати якийсь ресурс дешевше собівартості? Ну, а хто тоді має дотувати це споживання? Звідки брати гроші, щоб дотували цей ресурс? З бюджету, там їх немає. Там, дай Боже, щоб з бюджету фортифікації будували своєчасно, щоб ми могли контролювати цей процес, до речі. І зброю купляли, і так далі. І пенсії так само. Тому, на жаль, ця неприємна новина, як на мене, є дуже ймовірною. Постерігаємо. 2 тижні лишилось. Так. Безперечно, пане Олексію, про новий ймовірний тариф. Наскільки він може бути підйомним, все ж таки, для українців, на ваш погляд, за вашим прогнозом, чи не буде зростати заборгованість за несплату комунальних послуг? Давайте рахувати разом. Перше. Питання тарифів у нас чому завжди дуже гостро стоїть? Ну, зрозуміло, тому що доходи. Українці скаржаться, що там зростають до європейських тарифів, а пенсії та зарплатня не зростає. В плані пенсій я погоджуюсь. Оце найбільш незахищена верства населення. У нас пенсіонери, розумієте? І не випадково серед тих, хто 4 мільйонів, які отримують взимку субсидії, це вибова частка, це пенсіонери. Дійсно, їх треба захищати спеціальним чином, і це буде через ті ж самі субсидії, які збільшаться, зрозуміло, і іншими якимись механізмами.
Що стосується інших українців, ну погодьтеся, ну так чи інакше є якісь доходи. Якщо немає, не вистачає, ну треба йти працювати ще додатково. Ну так весь світ працює. Але середнє споживання електроенергії, середнє на родину одну в Україні, це приблизно 200 кВт-годин. 200. Угу. Підвищується на гривню. Це додаткових 200 гривень навантаження на родину. Ну, погодьтеся, от я, наприклад, хоча я споживаю більше електроенергії, в мене дітей багато, розумієте, родина велика, але для мене найбільш от, вразливим, так само, як для багатьох українців, є ціна на газ і тариф на тепло, бо вони складають вибову частку нашої платіжки, розумієте? І я в цій ситуації от, переконаний, треба все робити, щоб ні в якому разі навіть думка не приходила уряду підвищувати ціну на газ і тариф на тепло. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо тоді ж саме 26 квітня прем'єр Шмигаль сказав, що ціну на газ, от таку низьку, ну він вважає її низькою, такою, якою є, уряд нам гарантує до кінця літа. І от я задаюся питанням, мораторій накладено до кінця війни, а прем'єр каже, що разом з Нафтогазом, що тільки до кінця літа ціну на газ та тариф на тепло. Отут я вбачаю дуже серйозну таку небезпеку і підстави для турбування. А стосовно електроенергії, ну ще раз хочу сказати, неприємна звістка, але вона ну не є на сьогодні смертельною, враховуючи проблеми, які є сьогодні в енергетиці. Зрозумійте, будь ласка, в нас не вистачає потужностей генерації. Ви ж всі розумієте, да? Що навіть зараз це спеки немає, це ще кондиціонерів немає, це тепло давно вже люди відімкнули, опалення, якщо в когось на електриці. Але все рівно її не вистачає. І Україна кожного дня бере дуже потужно імпортну підтримку по імпорту і аварійну підтримку електроенергії. За європейською ціною, за ринковою ціною. Так само ресурси, які треба залучати на відновлення. Зрозумійте, будь ласка, коли така руйнація відбувається, зрозуміло абсолютно, що і собівартість підвищується товару. Ну, уявіть собі, що у вас є будь-яке виробництво, і там половину його там, ну, зруйновано. Зрозуміло, абсолютно, ви не зупинилися, але у вас буде зростати собівартість. Вам треба ремонтувати, переобладнувати. У вас зменшилася товарна виробка товарної продукції. Це завжди так само лягає на збільшення собівартості. Розумієте? Тут, на жаль, є об'єктивні підстави. І давайте ми з вами головне нам розуміти і вимагати, що це абсолютно прозора, чесна і справедлива ціна. Отут механізми контролю, механізми аудиту за нашими компаніями, за державними компаніями. Зверніть увагу, населенню електроенергію постачає дві державні компанії. Гідроенерго, яка, до речі, половину потужності втратила, ви знаєте, всі ці гідростанції, і Запорізька АІ «Енергоатом», який втратив свого часу ще Запорізьку станцію на початку війни. Розумієте? Дві державні компанії. Давайте там про вимагати і максимально сприяти, щоб там була прозорість цієї собівартості. Але розрахункова ціна, яку уряд збирається втілювати, вона саме базується на собівартості цих державних компаній і на решті складових тарифу, які затверджуються так само державою. Зрозумійте, там все зарегульовано, там немає сьогодні такої можливості. От в тарифі для населення кожний компонент цього тарифу регулюється і встановлюється державою, Національною комісією з регулювання. Тому неприємно, але зраду розганяти я тут не хочу. Пане Олексію, після чергових ударів в ніч на 8 травня, знову ж таки, по енергетичній інфраструктурі були застосовані певні обмеження для промисловості та бізнесу. І була ймовірність, що і для населення. Ви слушно зауважили, так що досить серйозно. Загалом за весну була пошкоджена і наша теплова генерація. Знову ж таки, за оцінками Міненерго, станом на початок травня до 80% теплової генерації пошкоджено. І, як ви згадали, ще гідрогенерацію, ще теж важливий напрямок саме перекривання пікових навантажень. А, тобто, чим ми тоді справлятимемося без наявних власне ресурсів, тому що вони просто знищені були або пошкоджені значно?
Дивіться, абсолютно слушне запитання, дякую. І я хочу сказати, що ця ситуація складна, вона не на місяць, вона надовго, розумієте? Вона на довгий період, і вже зараз енергетики так акуратно попереджають, що дефіцит потужності буде довго. І в опалювальний сезон так само, на жаль. На сьогодні ми справляємося тим, що беремо оцей імпорт, це приблизно за добу 1300 мегаватт. Це з Польщі, Румунії, Словаччини, так? Словаччина, Польща, Румунія. Ну, це європейська процедура, де він законтрактований. Коли цього імпорту планового не вистачає, береться аварійна підтримка. Це другий компонент. І аварійна електроенергія – це така рятувальна операція. Там вже дорого, зовсім дорого вона коштує. Приблизно це півтора блоки атомних, розумієте? Ми додаємо в систему, і за рахунок цього все рівно не вистачає в пікові години, і, як ви правильно зазначили, обмежується, але, на жаль, обмежується промисловість. Це теж спірне питання, розумієте? Я розумію, що населення хотіло б безперервно мати електроенергію, але, вибачте, панове, війна, ракети літають і руйнують. А в цій ситуації уряд і влада на місцях приймає рішення обмежувати промисловість. Відповідно, там так само зупиняється, зростає собі вартість. Розумієте, там свої проблеми нарощуються в бізнесі і в промисловості ці самі. Тому це так само я би подискутував, кого і як, в яку чергу треба обмежувати. Розумієте, непросте питання, бо податки хтось має платити, робочі місця отримувати має. Слава Богу, я бачу, дійсно, самообмеження пішло по промисловості, в першу чергу по торгівельним центрам. Ви, мабуть, бачили, Укрзалізниця прийняла рішення максимально скоротити там всі там підсвітку вокзалів. Так. Так, це непогане рішення, це правильно, але є виробництво, яке не може зупинитися, якщо там станки працюють, там печі і так далі, і тому подібне, розумієте? Тому тут дуже треба бути акуратним, кого і як і коли обмежувати, щоб ми не втратили в економіці, в робочих місцях, зарплатні, в податках, щоб ми там не втратили. Тобто непросте питання, і отут просто уряд, я закликаю його в чергове, бути максимально чесним по відношенню до України. Розумієте? Не треба нам це на місяць щось там, такі операції, як минулого року. Бо воно мені тоді дуже не подобалось. До кінця травня казали, ні, не буде змін на електроенергію, рівно за 3 дні до 1 червня прийняли постанову і підвищили цю ціну. Розумієте? От я такі речі я особисто не сприймаю. Думаю, так само, як переважна більшість адекватних патріотичних українців. Давайте чесну, відверту розмову. І тоді ми будемо знати, на що готуватися. Як би то не було, я думаю, так само, як і тисячі українців, вже подумки готові до цього підвищення. І я вже заготовив, я розумію, що де я буду обмежуватися, де я встановлю собі сонячну панель. Це однозначно, я зараз швидко буду робити, розумієте? Бо ці всі процеси, вони спричинять максимально потужні заходи по енергозбереженню, по енергоефективності, по альтернативі енергоживлення. Це однозначно. Що говорить нам Міненерго? От заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук виходила в ефір, говорила про те, що осінньо-зимовий період 2024-2025 років буде дуже складним. Будемо заходити з дефіцитом електроенергетичних потужностей і попередила про важкі періоди через дефіцит світла. До чого конкретно готуватися, якщо говорити про перспективу, пане Олексій? Ви говорите, що ця ситуація не на місяць, не на два. Міненерго це підтверджує. Дивіться. Дякую, правильно, абсолютно слушне запитання. В першу чергу заспокоїтися, так? І головне, морально, нормально, в моральному плані, щоб ні в якому разі не було якоїсь обурення, паніки якоїсь і так далі. Війна має свої ціни. Завжди так було і буде, і у нас, на жаль, воно це є. Лякати блекаутами точно я не буду і категорично не припускаю, коли так звані деякі експерти починають блекаут. Блекаут – це вже це Армагеддон, розумієте? Це коли система не керована, сама розвантажується повністю там одночасно. Не керований процес. Він у нас був один раз 23 листопада 22-го року, коли була перша дуже потужна атака тоді, коли атомні станції всі розвантажилися і на нуль сіли. Тоді був блекаут. Блекауту не буде.
обмеження, на жаль, гарантую вам, що да, будуть так обмежені. В якому вигляді ми з вами будемо відчувати графіки? Графіки, розумієте? Графіки цих обмежень. Якими вони будуть? Ну, в залежності від того, яким буде цей дефіцит. Але сподіваюсь, ну, що вони будуть неприємними, але не смертельними, ці графіки. Ну, ще раз хочу сказати, в першу чергу залежить від дефіциту потужностей, від того, як будуть відремонтовані і відновлені зруйновані потужності. І головний фактор, вже всі розуміють, це фактор протиповітряної оборони. Бо можна що завгодно відремонтувати. Можна мішками з піском непотрібними обкласти свої станції, так як зробили там на Трипільській станції, розумієте? Щось обклали, мішки, піски, якісь робиться. Ну, коли ракета прилітає, то її можуть збити лише такі ж саме ракети. Нагадаю цитату президента. Летіла на Трипільську станцію 11 ракет, 7 збили, а на 4 не вистачило у нас ракет. Отут і постає головне питання. А чому у нас не вистачило ракет? Може, якось гроші неправильно розподілили? Може, не треба було ці мішки з піском імітацію робити, інше там так зване укріплення енергетики робити? За яке, до речі, бачите, зараз і ТСК ми хочемо створити, щоб достежити і кадрові зміни. Може, все ж таки треба було саме об'єктне протиповітряну оборону робити, щоб вона з ракетами була? Особливо. Почули. Станціях, які є, ну ми їх знаємо, що це за станції і як від них залежимо. Ну якось так має бути.